Доброго мирного дня вам. Кланово. Спеціально. Давно не було. Тижня 2. Можливо, місяць вже не був. Та скоріше за все місяць не було вже. Цієї кланової. Shadows in my way, eyes like iron, no fear left to take. Every scar I carry tells the price I paid. Як завжди, приманки випадають так цікаво. Обидві приманки на вибір завжди потрібні. І та, в більшості випадків. Як зараз. Навіть на цьому гра накручена. І туди потрібно вибирати. І як тут. Чемпіонат виграв. На радості повні штани. Ледь не забрав незвичайні. Спеціально випав. Вчора, як ніколи, і подію навіть закрив. У всіх помилка, коли забираєш цю нагороду, вона випадає 4 рази. 4 рази забираєш, але в реальності 1 раз тільки нагорода приходить. Що там вже можливо? Так, також знаю, на останніх секундах якось забирають. А може підстава. Гравець пише, на останніх секундах події скинули на друге місце. Зроби фото у Viber. Буде цікаво подивитися на того гравця, який скинув. Чомусь це мене цікавить в першу чергу. Подивитися на того гравця. У мене в чемпіонаті також там штучні інтелекти вже грають. Наповну. Вчора в мене не вистачило терпіння, натхнення
ганятися за міфічною. Забрав епічну і забрав декілька разів жетони. Можливо, епічну нам ще якось дадуть. Якимсь чином. Зараз приманки понападають. Потрібно буде просити. Це стосовно, що виставляти на донат. Або нову локацію, або на чорні. Не знаю, гравці мого клану, можливо, я перегибаю палку стосовно те, що вимагаю, пишіть як можна менше повідомлень, не розтягуйте чат. Вчора відбулася не дуже приємна така ситуація в черговий раз. Але неприємно читати і слухати такі речі. Я не знаю, скільки ти в нас грав. Більше місяця, більше 2, можливо рік, плюс. І оце мені написати такі слова: тебе жаба давить, що хтось грає краще за тебе. Це наскільки мене не знати потрібно. Дуже неприємно чути такі речі. Що у нас тут по події? Дають нам забрати останнє. Перлини з'явилися. Якщо з'явилися перлини, то це так якось пахне, не дадуть нам взяти останню. Якась медалька кланова. Не бачу ніяких надзавдань. Невже нам дадуть навіть перлини в цій події? До цього не давали жодного разу. Ця подія також. Вже пішла. А що це за новий такий зовнішній вигляд? Вчора також вперше закрив і цю подію. Вперше. Як дали закрити, навіть цю звичайну не потрібно було багато ловити. Незрозуміло, як вони так дали. Зробили подарунок. Ну і цю забрав. Гадаю, ви всі також забрали 1000 перлин. Що тут клан? Вже досить багато забрали. Досить багато. Де тут поєдинки у нас? Зайшов пізнувато сьогодні в гру. Мабуть, там всі вже наловили. Хто зна скільки.
Як так цікаво. Я не ловив і суперник не ловив. Все хотів засняти цей момент на відео. Дуже часто так буває. Не ловиш і тільки потрібно доторкнутися до закинути і все. Відразу суперник також показує, починає ловити. Не дуже схоже на реальних гравців. But I stay rising, rising. I'm above it all. I was built for the throne. А в дуелях що там сьогодні відбувається? Стосовно запитання, ти у вайбері запитання поставив, як грати, в тебе 120 плюс рівень, як грати. Я бачу ситуацію тільки одним чином, це грати нові локації, якщо в тебе рівень 100 плюс. Тобто нові локації в нас відкриваються, і саме ці нові локації грати. Всі старі локації, жодну локацію не чіпати. Я бачу на даний момент тільки такий варіант гри. Жодної локації, жодної приманки старої не чіпати. От у нас зараз є ця локація, от її максимально грати. І так кожну наступну локацію. Гадаю, це самий оптимальний варіант гри. Якщо рівень менше 100 в грі, тоді взагалі нічого не качати. Там прокачані перші локації, дуже часто відбуваються події до 100-го рівня. Паралельні події, не такі, як в нас в основних гравців. І там більш-менш триматися можна. Дивлюся канал Федоровича, Дмитро Федорович також. Тут там наглядно показано, як можна більш-менш грати. Давно не грав на малих рівнях. Якраз гравець показав, більш-менш можна грати. А на 100 плюс бачу єдиний вихід. Це, я ж кажу, грати тільки нові локації. І можливо спробувати не качати повністю приманки. Це вже дивитися по своїм здобуткам, так сказати. До прикладу, міфічну можливо залишати на 5-му рівні. Епічну. Я вже і забувся всі ці. Також 5-й, 6-й рівень епічної, рідкісної, 6-й, 7-й рівень. Це раніше так. Зараз не знаю. Зараз монстри одні грають. Якщо гра вдається не качати ці приманки там на максимальний рівень, то можна спробувати і останні локації качати не максимально. Дивіться, така аналогічна ситуація відбулася. Поки я не натиснув закинути і суперник нічого не діяв. В ту ж саму мілісекунду і суперник натиснув грати. Мені здається, це не просто так. І зараз так само. Не натискав, суперник не ловив. Тільки натиснув і суперник почув. Які у нас тут рекорди можуть бути? 8-й рівень. Це сьогодні нам знову дають.
11 рівнів прокачати, скоріше за все. Незвичайні накручені відразу видно. У суперника, скоріше за все, десь 11 рівень. Це в нас сьогодні рекорди будуть десь 59 і в мене буде. Хоча суперник з золотими медальками. З золотими першими медальками. А спеціально не дуже велика. Або недавно грає, або на заморожці знаходиться також суперник. Що тут на вибір, нічого немає. На запитання відповів, вайбери продублюю, відповідь напишу. Можливо, гравці, які дивляться, можуть порадити щось інше для оптимальної гри на даний момент, то також напишіть, буде цікаво вас послухати. Можливо, щось десь помиляюся. Я там ще не отримав, незвичайних не було. Як сьогодні накручені незвичайні, не кажучи вже за елітні. Дадуть узяти. Не дадуть узяти. Монстр трапляється. Оця рідкісна в нас є в кланові. Мої вітання клану. Нагадаю, ти не міг просто так обрати. Скоріше за все є приманка в кланові, в поєдинках. Подивився, як я граю, і сам почав. Немало так. Навіть без ліски ловить. 289 рівень. Знайомий нікнейм. Часто десь пересікаємося. А мені з кланової вже щось прийшло. Скоріше за все прийшло. Щось багато падало, мабуть, впало. А чому виклику у мене немає? Вчора, можна сказати, нам зробили подарунок. Дали взяти 1000 перлин. Плюс ще додатково. Але натягати 2000 незвичайних – то жах. Якось коли був квест у нас до цього, через квест простіше було набивати незвичайні. І там вирахували було
1500 незвичайних потрібно в квест набити. А вчора вже в міфічну виставили 2000 незвичайних. Крутять, вертять, хімічать щось кожного дня. Whiskey cold and eyes of steel. Які всі монстри. Proof the dark can't kill. Every scar Які всі монстри. a story. Віп-гравець по медалькам видно. Every step 7-8 рівень, 2 загадкові ліцензії. shadows wear my crown tonight. Знову золоті медальки попадають. Що його робити? Серію не дадуть виграти. Gentlemen strong, we own the sound. Rise together. Never back down. А якщо не буду натискати? Ситуація повториться зараз, в третьому поєдинку. Натисну і суперник почне тягати. Поки не натисну, суперник не буде тягати. Ну що, перевіримо? Ні, не почав тягати. On higher ground. Не почав тягати. Shadows wear Відбувся збій якийсь. Збій системи. Зараз видно, це реальний суперник. Не скажеш, що це бот. Дякую тобі. Не знаю, можливо, взнав, тому віддав поєдинок. Якби знав, то обрав спеціально. Там будуть колись незвичайні сьогодні. Перша незвичайна є. Елітну до ранку прийдеться. 58, оце монстр. Перериває серію. Спеціально там ще набагато більше. build my throne. Broken hand. Turn the dust. Нема що ловити. Every scar a fire inside. Gentlemen stand, we walk with pride. Stone and 204 рівень. Рівень невеликий. 11 тисяч легендарних трофеїв. Непогано тут. 11 тисяч. go back down. Whiskey burn. Якісь кланові забіги. I've lost the fight, but I still win. Every night the dark will see. The crown belongs to men like me. Ну, за перше місце я вам дав пораду, як це робити. Це стало дуже-дуже важко робити. Але в той же час більш-менш можна ще інколи. Так, що нам більше не дадуть прокачати. 10, 15, 25, а за елітну скільки дають? 50. Дадуть, ще дадуть прокачати на 1 рівень. Through the struggle we survive. Iron hearts and steady hands. Краще через кланово. From shifting sands.
Все одно суперники будуть обирати спеціально. Одночасно закривати і спеціально, і кланову. Слабенький суперник попадається. Такий би попав би на другий поєдинок, а не перший. Вчора сонаром шукав ті незвичайні. Спалив десь приблизно 5000 сонарів. П'ятдесят 59. 62. В тебе що, також серія? came from the silence. З такими рекордами серії вже повинні бути закриті. Every fight I fall alone. 59. Blood on my knuckles, smoke in my breath. Ну так завжди буде цікаво, коли нову приманку In hand, ловлять велику, а стару малу. shadow of death. Дуже часто таке буває. Tried to chain Ні, обидві досить. try to make me crawl. But I Суперник із категорії приховує обличчя і показує слабкий суперник. lone wolf's hunger А насправді не слабкий. burning in my chest. I don't bow to king. I don't bow to threat. I'm the wolf at the gate. Чорна риба. Hear my howl in the night. Що за такий нікнейм? I was born in the dark, but I rose to fight. No mercy, no change, Чому ми ловимо? no fear in my veins. I'm the wolf at the gate, and I'll never be tamed. The streets run cold. Як вони спеціально на зло, коли потрібно в кланові незвичайні елітні, Every scar I wear і вони їх прикручують. is where I survive. Still-eyed fury, carved into stone. I'll walk these roads, Це я спеціально вибрав. but I'll walk alone. Не віддаю поєдинок, мені не потрібен. Let the devils gather, Мої вітання. let the bullets rain. I'll rise from the ashes. Є час якраз. When the smoke clears, Хоча можна взагалі не витрачати ні посилювачі, нічого. Просто віддати поєдинок. whisper in the outlaw's name. Мабуть, Wolf at the gate вперше з тобою зустрівся в поєдинках. in the night. Не зустрічались. Was born in the dark, but I rose to fight. No mercy, no chains, no fear in my veins. I'm the wolf at the gate, and I'll never. Я перший встиг. Так, клановий там нема що робити. Клановий і сам закриється. Знову монстр попадає. Або то клан такий. Монстрячий.
Так, не в повну силу. Суперник. А в повну. То епічно. Гадав, то спеціально у суперника така. Граєш, торчиш в грі, щоб закрити якісь тільки поєдинки. Скільки часу втрачається. Щось забралося. І за виклик вже прийшло. Набираю жетони, так як жетонів у мене. А що це в мене за виклик так рано прийшло? Чому так рано? Що тут, яка ситуація? I'm walking slow Поправимо своє положення. beside